А напередодні група кредиторів України, до складу якої входять США, Канада, Франція, Німеччина, Японія та Велика Британія, погодилися із проханням України про відтермінування виплати за зовнішніми боргами. Кредитори висловили солідарність із Україною в надзвичайних обставинах. Міністерка фінансів США Джанет Єлен привітала рішення і закликала офіційних та приватних кредиторів долучитися до ініціативи і допомогти Україні захиститися від неспровокованої та жорстокої війни, яку Росія розпочала проти неї і яка має спустошливий вплив на народ України та економіку. Більше про значення цього рішення і про стан української економіки поговоримо з нашою економічною кореспонденткою Оксаною Бедратенко. Оксано, привіт! Дякую, що приєднуєшся до ефіру. Давай спочатку розкажемо, як експерти оцінюють рішення про обмеження виплати боргів? Привіт, Юлія. Загалом експерти з розумінням ставляться до цього рішення. В Україні війна, і всі вважають, що експерти, що інвестори мають піти на зустріч в Україні в питанні виплати боргів. Про це, зокрема, говорить вашингтонська аналітика Ліна Рибакова в своєму твіттері. Вона зазначила, що це буде морально правильним, якщо інвестори підуть Україні на зустріч. Британський економіст з компанії Tell Miller Стюарт Кулверхаус відзначає, що інвестори з розумінням поставилися б навіть, якщо б Україна повністю припинила виплати за всіма боргами. Він вважає, що це не буде шрамом на українських фінансах, і Україна зможе легко поновити доступ до міжнародного фінансування. Особливо це буде надзвичайно необхідним на етапі відбудови. Однак інший британський економіст Тімоті Еш, він розчарований тим, що справа дійшла до обмеження виплати за зовнішніми боргами. Він вважає, що такого сценарію можна було би уникнути, якби Захід не зволікав з наданням допомоги Україні. Розчаровує те, що не вжили дії, які б дозволили Україні частково використати заморожені російські активи. 300 мільярдів Центробанку і ще близько 100 мільярдів інших заморожених активів. Обслуговування боргу приблизно 6 мільярдів. Я не зовсім розумію, чому Захід не рухався швидше, щоб дозволити Україні використати ці ресурси. Очевидно, хто приносить шкоду? Це Росія. Я не розумію, чому не було вивільнено цю підтримку. Якщо б Захід був більш ініціативним, Україні не доводилося б думати про замороження боргів. Це реальність. Західні країни не зібралися достатньо швидко, щоб допомогти Україні обслуговувати борг за первинним контрактом. Варто відзначити, Юлія, також, що США і західні союзники підтримують використання російських коштів для відбудови України. З іншого боку, цього тижня, наприклад, комісар ЄС з питань юстиції Дідьє Рейнольдс зауважив, що виникає багато правових питань. Тобто, яким чином отримати ці кошти, спрямувати їх на відбудову України без довгої судової тяганини, без судових процесів. Тут він вказав, що фактично у США, Канади, Італії є досвід з цивільно-правовою конфіскацією, але з точки зору ЄС, для того, щоб обґрунтувати таке рішення, потрібна прив'язка до якогось злочину, наприклад, до корупції або інакше правове рішення. Складна ситуація, Оксано. Які наступні кроки? Якщо країни Заходу не вироблять механізм, який може дозволити використовувати, наприклад, заморожені російські активи для того, щоб допомогти Україні, скільки зможуть протриматися українські економіки, українські фінанси, і що може чекати на українську економіку? Так, Юлі, давай подивимося на цифри. Фактично, якщо на початку серпня кредитори проголосують і схвалять пропозицію України реструктуризувати ці виплати, то Україна заощадить 6 мільярдів доларів. Це за оцінками українського уряду. І український уряд вже каже, що щомісячний дефіцит бюджету України – це 5 мільярдів доларів. Як кажуть економісти, 5 місяців війни, можна припустити, що це 25 мільярдів доларів, ця цифра зростатиме. До кінця року міністр фінансів України сьогодні озвучив, що Україна очікує на отримання 17 мільярдів доларів загалом. Тобто грошей недостатньо. І, наприклад, Еліна Рибакова в своєму твіттері, вона закликає ЄС негайно виділити обіцяні 9 мільярдів доларів на допомогу Україні.
Вона каже, що це диво, що зараз українська економіка є відносно стабільною, українська економіка і фінанси. І застерігає, що без негайної допомоги на Україну може очікувати криза платіжного балансу, криза бюджету. Водночас Тімоті Еш більш, можливо, дещо оптимістичний. Він вважає, що Україна прийшла з достатнім запасом і він не очікує на негайну кризу, навіть якщо Захід далі зволікатиме. Пам'ятаєте, на час минулої реструктуризації боргу Україна мала лише 5 мільярдів доларів. Зараз є буфер. На початку кризи Україна мала достатньо сильну макрофінансову позицію. Це приблизно 28 мільярдів доларів резервів. 5 місяців імпорту – гарний показник. Державний борг був трохи вище 40% ВВП. Це дуже мало. Хоча ці показники і погіршились, оборона ще є. Основна проблема – великий дефіцит бюджету. Якщо західні гроші його не заповнять, то це означатиме тиск на Нацбанк. Він повинен друкувати гроші і закривати цей дефіцит. Це тисне на курс, бо такі речі пов'язані. Тому Україна потребує швидкого надходження західних грошей і краще у вигляді грантів, а не позик. Оксана, інша важлива тема. Сьогодні Нацбанк України скоригував офіційний курс гривні. Тепер один долар коштує на 25% більше. Що це за механізм і що це означає для гривні? Так, як вважають експерти, Центробанк наближує офіційний курс до ринкового, намагається втримати довіру до валюти і для того, щоб зберегти фінансову стабільність. Ось що говорить про це Еш. I think they've done an excellent job in general. Вони дуже добре справляються у надзвичайно складній ситуації. Намагаються втримати макрофінансову стабільність, щоб виграти цю війну. Їм вдається тримати курс валюти відносно добре. Очевидно, що є офіційний курс і ринковий курс. Сьогоднішнє коригування йде в бік ринкового курсу на рівні 38. Мабуть, вони прагнуть зберегти валютні резерви. Це була мотивація уряду і у випадку з боргом. Вони хочуть зробити курс більш конкурентним і не викликати паніку на вулицях. Бо якщо люди почнуть думати, що курс падатиме і надалі, це викличе занепокоєння щодо макростабільності та стабільності банківського сектору. Сподіваюсь, ця корекція курсу втримається. Загалом експерти очікують достатньо невизначена ситуація, і всі очікують на можливе надходження західної підтримки для того, щоб більше було визначеності щодо того, що може робити далі Нацбанк і яким буде курс гривні далі.